П'ять катастрофічних прорахунків Путіна саме з такою назвою вийшов матеріал американського видання Захіл. Автор колонки Євген Савостіянов він очолював КДБ у 1990-1992 роках. По перше, путін з часом став одержимим ідеєю ініціювати й очолити глобальну кампанію проти заходу, як це робив комуністичний режим СРСР. Його спроби просто захопити демократичні інституції виявилися несумісними з його бажанням довічного правління, Незважаю, чи на поступливість багатьох європейських лідерів, пише колишній генерал ФСБ Москви. Таким чином, російські президенти і його послідовники переконали себе, що цивілізаційна війна між Росією і Заходом необхідна і неминуча. На їхню думку, нинішня боротьба за Україну являє собою перший етап у таких зусиль. Так, як говориться в матеріалі, цей проект провалився замість того, щоб згуртувати широкий антизахідний фронт, бункерний дід змушений покладатися на допомогу жменьки країн-вигнанців Сирію, Іран Північну Корею. Друге, РФ не змогла визнати недавнє погіршення відношення заходу. Енергетична зброя, ядерний шантаж, таке залякування країн вже не діє. А героїчний і стійкий опір України російській агресії лише зміцнили західних лідерів у тому, що вони не повинні відступати від тиску на Кремль. Третє плани Росії щодо швидкого захоплення України свідчать, що російський президент абсолютно невірно прорахував настрої українців. Четверте, Путін не мав точного уявлення про справжній стан своєї армії. І п'ята помилка, Путін мав хибне уявлення і про справжній стан російської економіки. Екс голова російського КДБ роздумує і про майбутнє Росії глибоку ізоляцію або навіть підпорядкування Китаю в будь-якому випадку крах РФ є неминучим, вважає автор про те, що у Путіна нова ціль у війні проти України таку думку висловлюють американські чиновники. пишуть за New York Times. Звичайно, диктатор хоче повернути перевагу на свій бік. А поки це не вдається, російський президент хоче спробувати зупинити підтримку України з боку США та Європи. Для цього буде використовувати свої шпигунські мережі та нові технології. Однак про що саме йдеться, не уточнюють кінцева мета Росії допомогти підірвати позиції кандидатів, які підтримують Україну, і змінити політику. США. деякі американські чиновники сумніваються, що Росії вдасться це зробити. Однак докази вже бачимо цьому. Нагадаю, на парламентських виборах словаччини перемагає путініст Роберт Фіцу, відомий своєю проросійською позицією. Посадовець виступає проти надання Україні зброї сімсії що... Люди в Словаччині мають більші проблеми ніж Україна. Наша партія не змінює думки щодо готовності допомогти Україні гуманітарним шляхом. Ми готові допомагати у відбудові держави, але ви знаєте нашу думку щодо озброєння України. Підливають масло в вогонь і новини про те, що тимчасовий бюджет США не передбачає коштів для фінансової підтримки України. Однак радіти в Кремлі цьому рішенню недовго Пентагон надіслав листа Конгресу, в якому закликає поновити надходження Одження коштів пропонуючи різні рішення, де ж взяти гроші.